За даними Пентагону, Росія зараз використовує снаряди вже 40-річної давнини, оскільки на полі бою артилерія окупантів працює дуже інтенсивно. Відповідно, без допомоги сторонніх країн, таких як Іран або Північна Корея, у Росії закінчаться снаряди, за оцінками Пентагону, вже до початку 2023 року. І от слова представника Міноборони США сьогодні наводить видання Reuters. Вони зняли боєприпаси із застарілих запасів, що свідчить про те, що вони готові використовувати ці старі боєприпаси, деякі з яких були вироблені понад 40 років тому, заявив представник Пентагону. Ми оцінюємо це з урахуванням інтенсивності вогню, з якою Росія використовує свої артилерійські та ракетні боєприпаси, під кутом того, що ми називаємо повністю придатними артилерійськими та ракетними боєприпасами, додав чиновник. За його словами, використання старих запасів пов'язане з ризиком. Іншими словами, ви завантажуєте боєприпаси, схрещуєте пальці і сподіваєтеся, що вони вистрілять з гармати та вибухнуть у точці призначення, додає чиновник. Отже, в Пентагоні оцінили, що у разі відсутності допомоги з боку Ірану та Північної Кореї окупанти не будуть мати нормальних, а саме справних снарядів вже на початку 2023 року. А звісно, що тут в Ірані намагаються викрутитися і зараз запевняють, що їх співпраці з Москвою нібито не направлена проти України. Втім, в МЗС України вже запевнили, що насправді їх не дивують такі заяви Ірану, тому що в Україні є вже багато доказів, які заперечують усі заяви Тегерану. І от за словами речника МЗС України Олега Ніколенка, під час технічної зустрічі українські експерти надали іранцям усі докази в достатньому обсязі, що саме їх безпілотники атакують цивільні об'єкти в Україні. А Ніколенко підкреслив, що якби не продовжували викручуватися в Тегерані, українська сторона дала чітко зрозуміти. Наслідки за підтримку війни проти України для Ірану будуть набагато масштабнішими, ніж потенційна вигода від його співпраці із росіянами. І насправді тут перші наслідки отакої, так би мовити, співпраці вже є. Велика Британія сьогодні запровадила нові санкції проти високопоставлених осіб як з Ірану, так і з Росії, якраз у зв'язку з агресією проти України, використовуючи ті самі іранські безпілотники. А про це, зокрема, сьогодні повідомив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Велика Британія засуджує використання Росією іранських безпілотників для нанесення ударів по українських містах і енергетичній інфраструктурі. Погані угоди Ірану та Росії загрожують глобальній безпеці. Тож, ми притягуємо їхній відчайдушний альянс до відповідальності. Велика Британія підтримує Україну. Сплановані атаки російських військ на міста та невинних мирних жителів в Україні не залишаться без відповіді. Іранський режим усе більше ізольований перед обличчям оглушливих закликів до змін з боку власного народу та укладає мерзенні угоди з Путіним у відчайдушній спробі вижити. Сполучене Королівство щойно наклало санкції на високопоставлених російських та іранських діячів у відповідь на огидні удари по цивільних цілях. Ба більше, напередодні міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес чітко відзначив, що у разі продовження ракетних ударів Росії по цивільній інфраструктурі України, Лондон розгляне питання про передачу Україні дальнобійної зброї, здатної вражати цілі вже на території Росії, тобто знищувати ті ракети та безпілотники ще на місцях їх пуску.